У селові на пусту несем службу на мосту. На мосту є блокпости, не пройдеш, москалик ти. На колеса їжачки наварили мужички, а на гусениці ваші їжачки великі наші. Є у нас зручні поліна, менші браття Джевеліна. Треба підем в рукопашку, будемо крушити рашку. Бачте, танкам не збиваєм, тільки черупки ламаєм. Щиро змахує, як даси, хребет сиплеться в труси. Вас і так нема де діти, чорноземом трупи вкриті. Вас тут, окрім черв'ячків, ніхто ж бачить не хотів. Розкажу вам ще про зброю, яка вам не дасть спокою. Дикі гуси віддихають, змії їзні рук виповзають. Це для нас картина звична, зброя ця біологічна. Тільки чіп у череп вшити, поповзуть вас всіх душити. Будуть гризти вас, кусати, будете тим всі здихати. Те, що ви в нас натворили, людську смерть не заслужили. Ви ж там всі тупі, нікчемні, демонові там підземні. В Божий світ до нас з'явились, пуповиною вдушились. Нелюди, чорти, ублюдки, закінчились з вами шутки. Пам'ятайте, морди сучі, не забудемо вам бучі. І Гостомель, і Ірпінь, лишиться від вас лиш тінь. Ще наколем на три зуб мільйони ваших дуб. А та нечисть бородата із Чечені ота триклята Божу кару понесе. Відповість вона за все. Москалі, я щирий з вами, все воно не за горами.